Информационный партнер показу «Новое время страны. Время свободных людей». Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом. Перші шпальті. Холостий постріл. Чому Україна привертає так мало інвестицій? Що потрібно для того, аби ситуація змінилася? З деньгами проблем нет. Взяти у борг. Коли відновиться кредитування бізнесу? У сухому залишку. Найабсурдніші новини тижня обговорюють ведучі першої шпальти та блогер Денис Безлюдько. Перша шпальта представляє топ-5 ділових новин цього тижня. Кабмін накопичив рекордну суму грошей на своїх рахунках. Залишки на єдиному казначейському рахунку на початок грудня цього року склали 54 мільярди гривень. Це удвічі більше, ніж рік тому. Здавалося б, усе добре, але у Нацбанку вважають це загрозою. Адже якщо Кабмін вирішить підвищити пенсії або виплати великі премії, наприкінці року це призведе до девальвації валюти та прискоренню інфляції. Ми вже бачили це минулого року. Україна істотно збільшила експорт аграрної продукції. За 10 місяців цього року він зріс на 23%, а в грошовому вимірі це 2,7 мільярда доларів. Це майже стільки, скільки Україна отримає від транзиту російського газу. Більше всього вирос експорт до 3 країн – Єгипту, Індії та Нідерландів. Виріс не тільки експорт сировинних товарів, таких як цукор, вершкове масло чи м'ясо птиці, але і кінцеві продукти харчування. Наступна новина не дуже гарна. Ціни на ключові продукти харчування збільшилися на третину. Для того, щоб оцінити ціни на продукти харчування, часом використовують так званий індекс борщу. До нього входять основні продукти харчування українців. Консалтингова компанія Korn Ferry склала такий індекс, і він показав, що харчові продукти з початку року подорожчали на 38%. Подорожчали усі продукти харчування, але найбільше – м'ясо, птиці та свинина. У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт, у якому пропонується змінити принцип відповідальності платників податків перед державою. Відтепер податково повинно доводити, що платник податків, якщо він ухилився від сплати податків, зробив це навмисно. Зараз платник податків відповідає, навіть якщо нема злого наміру, тільки по факту скоєного правопорушення. Єврокомісія відмовила Україні у наданні 600 мільйонів євро макрофінансової допомоги. Це сталося через те, що Україна не виконала цілу низку вимог. Зокрема, ми не скасували мораторій на вивіз лісу-кругляку, не створили автоматичну систему перевірки електронних декларацій. Ну і останнє, чого ми не зробили, ми не створили систему перевірки бенефіціарних власників українського бізнесу. Усі ці реформи, за винятком мораторії на вивіз лісу-кругляку, корисні для України. Шкода, що ми не змогли зробити реформи та ще й отримати такі потрібні для нашої країни європейські кошти. Цей рік став переломним у світі. За даними Організації Об'єднаних Націй, інвестиції в світі зростуть на 5% до 1,8 трильйонів доларів. І це на тлі падіння обсягу інвестицій у світі на 2% у минулому році, що сталося через низьке зростання економіки та високі політичні ризики. Але загальносвітові тенденції ніяк не позначилися на Україні, незважаючи на переможні реляції Кабміну. У цьому році у нас очікується зменшення об'єму інвестицій. Якщо порівняти частку інвестицій у валовому внутрішньому продукті, то зараз вона складає в близько 15% ВВП. Якщо порівнювати, наприклад, з такими більш-менш спокійними нереформаторськими часами, то це були цифри десь в діапазоні 18-20%, найкращі роки 10 років тому, коли Україна і весь регіон був на підйомі, а вони досягали 25% ВВП. У 2005 році після першого Майдану обсяг іноземних інвестицій в Україну виріс у 4,5 рази. У 2008 році він взагалі досяг 10 мільярдів доларів на рік.
До 2013-го обсяг інвестицій впав до 4,5 мільярдів доларів. Підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом давало шанс, що інвестиції знову почнуть рости, але вони впали у 10 разів. У цьому році за обсягом інвестицій Україна так і не вийде на рівень 2013 року. Дійсно, були дуже великі очікування з приводу того, що коли змінюється там тоталітарний режим і саме таким чином, революційним чином, то це показує прагнення народу дійсно щось міняти в своїй країні. І тому у бізнесменів, взагалі у людей були саме такі очікування. Але коли минув якийсь час, і іноземні інвестори, і українські бізнесмени, вони зрозуміли, що щось в країні йде не так. Не так йде з точки зору регуляції, не так йде з точки зору інвестиційного клімату. Взагалі ніяк не помінялася політична культура, ніяк не змінилася культура ведення бізнесу. Зацікавленість до української економіки є з боку європейських інвесторів, і деякі навіть так придивляються дуже, дуже детально, але все одно вони не готові робити своє інвестиційне рішення, тому що ще багато є перепон для них. Тобто відштовхує їх високий рівень корупції, відштовхує слабка судова система, тому що якщо в них буде, наприклад, потім якийсь конфлікт з іншим українським підприємством, хто їх захистить? Звичайно, що якщо в судах можна за хабар забрати заставу чи щось там змінити в реєстрі права власності. Не можна сказати, що влада зовсім нічого не робить для того, щоб змінити ситуацію з інвестиціями на краще. Наприклад, нещодавно Верховною Радою був прийнят закон про те, щоб зупинити маски-шоу, тобто силові акції проти бізнесу. Але очевидно, що цього недостатньо. Проте, чому Україна не отримала належного обсягу інвестицій після Євромайдану та що саме треба зробити для того, щоб вони таки прийшли до країни, ми розпитали у секретаря Національної інвестиційної ради Бориса Ложкіна. Чому після Майдану ми не отримали великої кількості інвестицій? Україна, на самом деле, ще перед Майданом оказалась в циклічно дуже неудобний період часу, період циклічного падіння цін на commodities. Це происходит время от времени. Прежде всего, это касалось продукции, которая отгружается на экспорт сельхозпроизводителями и металлургами украинскими. За счет этого Украина в 2014-2015 году потеряла огромный объем экспортной выручки по сравнению с 2011-2012 годом. Экономически, макроэкономически Украина находилась в противоположной фазе по сравнению с 2005. На это накладывалась нестабильная ситуация в стране, связанная прежде всего с антитеррористической операцией в Донбассе. И, конечно же, в таких условиях кризиса commodities, который является одним из ключевых элементов украинского ВВП и дестабилизации на Востоке, естественно, сложно было рассчитывать на масштабный приход инвесторов. Кроме того, как раз процесс реформирования страны в 2014-м-то начался. Мы уже в 2016-м увидели, что ситуация меняется к лучшему. Ну, кстати говоря, и на commodities рынке она тоже к лучшему начала меняться в 2016 году, и мы видим, что уже в этом году экономика там пошла вверх. Поэтому вот сейчас ситуация меняется. То есть необходимо было и пережить этот крайне сложный этап, и в этот момент запустить крайне важные реформы, и судебную, и антикоррупционные реформы, и дерегуляционные. На самом деле очень много было сделано. Сравните, например, состояние нефтегазовой отрасли там, в 2013 году и сейчас. Или, например, недавно принятый закон о электроэнергии. Или, например, проголосованный в Верховном Совете так называемый закон маски-шоу «Стоп», который улучшает, регламентирует процесс проведения процессуальных действий правоохранительными органами. На мой взгляд, ситуация меняется и меняется достаточно быстро. Ну, конечно, не так быстро, как хотелось бы. И как хотелось бы людям, как хотелось бы предпринимателям. И рассчитывая на то, что вот произошел Майдан, подписали соглашение с ЕС, запустили безвизовый режим, и после этого мы стали Польшей или Словакией, ну, мне кажется, немножко
неответственно. Нам нужно еще пройти достаточно серьезный путь. С другой стороны, если мы говорим уже не о государстве, а о бизнесе, каждый день практически я сталкиваюсь с тем, что у нас проблема не с привлечением инвестиций, а проблема с тем, куда их привлекать. Качественных, подготовленных, масштабных и немасштабных, кстати, проектов очень много. И когда с бизнесменами, многими общаешься, которые часто вполне обоснованно критикуют то, что происходит в стране, жалуются на недостаток инвестиций или их отсутствие, начинаешь им задавать уточняющие вопросы, а сколько вам нужно денег, на что эти деньги пойдут, как структурирована компания, есть ли у компании аудит. На эти вопросы очень часто ответов не находятся. Или ответы, ну, достаточно такие детские, которые явно западного инвестора не устроят. И мне кажется, вот этот дефицит проектов, как в национальном масштабе, так и на региональном уровне, подготовленных, интересных для инвестора, с достаточно хорошей отдачей. Потому что, конечно же, когда инвесторы приходят в Украину, они рассчитывают здесь не на такой return on investment, как в Германии, а все-таки с несколько большей доходностью. Естественно, это тоже нужно учитывать, потому что когда предлагаются проекты там, с 10% доходностью, 12%, иногда там, даже 15%, ну, наверное, по такие проекты найти инвесторов сложно. Доходность в Украине должна быть несколько выше. Поэтому дефицит проектов – один из главных бичей недостатка инвестиций. Я уверен в том, что будет больше проектов, инвестиций будет больше. Под подготовленные нормальные качественные проекты деньги приходят. Ми це бачимо кожну неділю. Чи є зараз вільні гроші для інвестування в нашу країну, в світі? Безусловно, так. Да. Денег в мірі зараз дуже багато, які в тому числі можуть приходити в Україну. Це і гроші крупних суверенних фондів, це і гроші инвестиционных фондов, это деньги стратегических инвесторов, которые хотят расширять свой бизнес. С деньгами проблем нет. Что потребно сделать прямо сейчас, чтобы залучить в Украину инвестиции? Четыре ключевых составляющих, конечно же, это имплементация судебной реформы. Это займет время. Рассчитывать на то, что там, за несколько месяцев у нас полностью судебная система изменится, неправильно. Это уйдут годы, но это обязательно нужно делать. И то, что появился новый состав Верховного суда, прошедший очень такой тщательный отбор, в том числе и через антикоррупционные органы, я считаю, это очень хороший знак. Дерегуляция. Дерегуляция должна быть еще более активной, и нам еще есть что дерегулировать. Хотя здесь мы очень серьезный шаг сделали. Но если Украина была в 2013 году по Doing Business на 137 позиции, то сейчас на 76 уже. Хотя мы однозначно должны двигаться в первые 50. Это приватизация. Мы все-таки должны начать активно продавать государственные предприятия, в том числе и маленькие. Потому что маленькие предприятия, они просто создают некий такой эффект неэффективности, извините за тавтологию, для государственных структур, которые ими управляют. Огромное количество маленьких предприятий, которым нужно там, утверждать менеджмент, утверждать их финансовый план, ну, совершенно неэффективно используется ресурс государства. Их надо продать. Надо продавать крупные предприятия. Очевидно, что должны быть там 200-300 стратегически важных компаний, которые продать нельзя. Но этот список нужно уже доутрясти и все остальное выставлять на продажу. Щодо прийняття закону маски стоп для украинского бизнеса и для инвесторов? Я считаю, что он важен и для сегодняшнего бизнеса работающего, для его ну, больше уверенности в завтрашнем дне, больше уверенности в том, что не будет правового беспредела по отношению к этому бизнесу. Ну, естественно, это знак для инвесторов, которые еще в страну не зашли, что правительство, украинская власть думает о том, как защитить их интересы. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.
Національний банк України з початку цього року спостерігає позитивну тенденцію. Почали зростати об'єми кредитів як фізичним, так і юридичним особам. Втім, ми поки що не бачимо іншої позитивної тенденції – падіння ставок за цими кредитами. Банкіри кажуть, що для цього немає причин. Дві речі прості зі сторони банківського бізнесу – це ліквідність. Ліквідність присутствує, довір'я вкладчиків, довір'я бізнесу к банкам є. Тобто ресурси банківської системи, необхідні для кредитування, маються в наличі. Тут варто визначити, що є причиною. Є такий гарний вираз російською – спрос рождає предложення. Да? Тобто всі стали обережніші і клієнти в першу чергу. Вони розуміють зараз, що кредит – це вже не іграшка. Зараз склалася дивна ситуація. У банків є гроші. І вони завжди зацікавлені на тому, щоб на них заробляти. Але знижувати ставки для того, щоб видавати більше кредитів і заробляти, вони не поспішають. Кажуть, ризики зависокі. Спрос на кредити относительно небольшой. Звісно, є різні причини, але основна причина – високі процентні ставки. Я неоднократно говорил о том, что международный опыт показывает, что спрос восстанавливается, когда процентные ставки упали ниже 10%. У нас они еще выше 10%. Банк, він посередник, він залучає кошти і їх видає, да? Ставить свою премію за ризик. Я вважаю, що ставки будуть знижуватися надалі, але для цього потрібно, щоб була стабільність. Варто сказати, що буквально там тиждень тому Нацбанк підвищив облікову ставку, і у нас, як у банку, є очікування, що облікова ставка може ще один раз зрости. Тому, відповідно, про активне зростання кредитування населення зараз немає мови. Завжди можна на щось нарікати. На погану погоду, на погану економічну ситуацію, на відсутність долі. Втім, завжди можна щось зробити. Що саме планує робити НБУ цього року для того, щоб знизити ставки за кредитами, ми запитали у заступника голови Національного банку України Катерини Рожкової. В минулому році багато казалося про те, що банківська система повинна пройти очистку, перезавантаження, а потім почне кредитувати. І начебто в цьому році потрібно вже бачити результати. Які результати в цьому році? Результати є, вони не такі, можливо, на які ми всі розраховували, тому що відновлення кредитування відбувається, але темпи цього відновлення не досить високі. В першу чергу ми спостерігаємо відновлення кредитування споживчого. Це перший сегмент, на який банки звернули увагу після того, як були докапіталізовані. І сьогодні темпи видачі нових кредитів споживчих досить високі. Банки активно там працюють. Але ми розуміємо, що для економіки важливо кредитування самої економіки, для того, аби вона могла відновлюватися. Як там кажуть спеціалісти, які працювали у тому числі за кордоном, не тільки в Україні, що в більшості країн, якщо відсоткова ставка нижче 10%, бо на рівні 10%, починається зростання економіки, починається розвиватися економіка. Коли в нас буде така ставка? Національний банк впливає на рівень відсоткових ставок шляхом встановлення своєї ключової ставки, облікової ставки, як ми її звикли раніше називати. А ця ставка дуже сильно залежить від рівня інфляції, який є і який прогнозується в першу чергу. Тому це питання не тільки до Національного банку, оскільки на сьогоднішній день дуже багато говорилося про інфляцію, про те, що рівень інфляції зараз вищий, ніж очікувалося раніше. І в першу чергу через підвищення споживання. Через підвищення споживання завдяки зростанню заробітних плат, пенсій, таке інше. І при цьому зростання економіки не відбулося такими ж темпами. Є фактори, які не залежать від Національного банку, а є те, що від вас залежить. Що ви робите для того, щоб кредити для бізнесу, навіть для пересічних громадян стали більш доступними? Ми можемо знизити ризик кредитування двома шляхами. Перше, посиливши вимоги до комерційних банків при оцінці нових кредитів. Так, для того, аби ризик знизити, щоб оця премія за ризик була мінімальною у банка. Це нові кредити і нове кредитування. Друга частина – це ми працюємо активно над тим, аби допомогти їм врегулювати проблему з проблемними кредитами, з NPL-ями, як ми їх називаємо. І таким чином, вивільнивши їхні ресурси і, знову ж таки,
не закладати, тому що є ж в тебе практика, 50% не працює, тому яка повинна бути премія за ризик? Величезна, так? Тому якщо ми зможемо цей обсяг суттєво скоротити, це дасть можливість банкам... І які кроки, якщо один, два, три, що ви будете? Перше, це законопроекти. Це законопроект про кредитний реєстр. Ви знаєте, він дасть нам можливість сьогодні управляти новими кредитами і їх якістю. Допомагати банкам це робити. Друге, це законопроект про створення компаній з повернення активів. Цей законопроект створить фактично вторинний ринок для врегулювання поганих активів. Ми говоримо взагалі про створення умов для роботи таких компаній. Вони можуть бути різні, і ми все-таки сподіваємося, що перші з них це будуть компанії з міжнародними інвесторами, такими як, скажімо, EBRD або IFC, які мають репутацію на ринку і зможуть і надавати сервіс, і залучати. Залучати інвестиції в Україну, залучати інвестиції в активи, які потребують відновлення. Якщо говорити про споживчі кредити, про іпотечні кредити, про автомобільні, чи можемо ми сподіватися, що вони стануть більш доступні наступного року? Споживчі кредити, зазвичай, вони не є дуже сильно великими і тут простіше, але коли ми говоримо про іпотеку, коли ми говоримо про кредитування автомобілів, треба розуміти, що якість позичальників залишається все ще низькою, і банкам важко це робити. Крім того, знову ж таки, на сьогоднішній день стосовно іпотеки існує заборона на стягнення застави. І цю заборону треба знімати, тому що поки вона буде існувати, нормально кредитувати іпотеку ніхто не буде. Якщо всі ці заходи, які ви плануєте, якщо ці законопроекти будуть прийняті, то що ми побачимо? Відновлення економіки не може відбутися саме по собі без банківських кредитів. А воно не відбудеться, поки будуть проблеми з поганими боргами і поки будуть прийматися якісь, можливо, не зовсім коректні судові рішення. Тому це все треба розуміти, що це спільна робота. У сухому залишку. Найабсурдніші новини тижня обговорюють ведучі першої шпальти та блогер Денис Безлюдько. Привіт! Привіт! Чаю, кави? Так. У тебе день народження 3 квітня? Ну, знаєш, наче в паспорті так написано. Ех, не спію вже тебе привітати. «Укртелеком» прийняв рішення з 1 березня 2018 року припинити прийом, обробку і передачу на доставку телеграм усіх видів та категорій. Це пояснюється суттєвим скороченням кількості телеграм. Ще однією причиною є застаріле обладнання та відсутність його підтримки з боку виробників. Портал «Новий варіант бізнес» 23 листопада. Отак от перейшли ми з паперових телеграм на інтернет-телеграм. «Укртелеком» зрозуміти можна. Зараз присилають тільки 10 тисяч телеграм на квартал. Та хто це люди? Що вони пишуть? Ех, ціла епоха пройшла. Пам'ятаєш, скільки анекдотів було? Наприклад, а ви були на весіллі «Фігаро»? Та ні, я телеграму надіслав. А оця от класика. Шарик, ТЧК, я тебе поздравляю. ТЧК, ти балбес, ВСК. Знаєш, буду сумувати. Бачив останні дані по біткоїну? Вже 11 тисяч доларів за одиницю. Ех, купити броків 10 на 100 баксів біткоїнів, зараз би сидіти та плювати у потолок. Навіть Київрада вже прокинулася. Київрада звернулася до Верховної Ради, Президента та Національного банку з проханням створити нормативно-правову базу для розвитку в Україні криптовалют і запустити національну криптовалюту. Подав проєкт рішення сам мер Києва Віталій Кличко. Сайт «Українські новини», 28 листопада. Ти диви, яка у нас Київрада продвинута, а Кличко прям таки технократ. Ну, як говорить у Галичині, якщо щось не можеш побороти, то треба це очолити. А от цікаво, якщо зловити Кличка та спитати у нього, чим відрізняється біткоін від блокчейну, він зможе відповісти? Та якось викрутиться. Чуєш, а я зрозумів, навіщо їм криптовалюта потрібна. Комунальні платежі. Дивись, це ж дві великі різниці, коли ти платиш за світло та газ 3 тисячі гривень, або якщо ти платиш за світло та газ 0,00 біткоїна. А тим часом скандинави продовжують дивувати своїми кулінарними шедеврами. Тільки не кажи, що щось з гнилої риби. Ні-ні-ні-ні-ні, наразі це з помах.
Фінська компанія розпочне продаж хліба, виготовленого з використанням комах у супермаркетах Гельсінкі. У компанії стверджують, що такий продукт є першим у світі. Сайт «Економічна правда», 23 листопада. Уявляєш, на одну хлібину йдуть десь 70 цвіркунів. Потім їх змішують з макою та випікають. Я так розумію, що цей хліб багатий на білки, мікроелементи різні. А так молодці вигадники. Знаєш, вони кажуть, що вони перші, але то не є правда. Першими випікати хліб з комахами почали ще за радянських часів. Так бував, купляєш собі булочку з ізюмом і лотерея. Чи то ізюм, чи то тараган. Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард». Лідер аграрного ринку Європи. Информационный партнер показу «Новое время страны. Время свободных людей».